Юлія Черненко – студентка Полтавського національного педагогічного університету. Навчається на третьому курсі. Про програму «Еразмус+» дізналася від студентів, які там були. Розповідає, щоб взяти участь у навчанні, потрібно мотиваційний лист та співбесіда на перевірку рівня англійської. Загалом ця підготовка була такою, скажімо, важкою в плані документації, тому що дуже багато необхідно документів різних, справок, довідок, віза. Юлія говорить, у Данії навчалася півроку завдяки гранту, який отримала. Перші два тижні були адаптаційними. Найважчим, згадує, було перебувати в англомовному середовищі. Звичайно, перші два тижні вони такі були адаптаційними і вони були надзвичайно важкими в плані того, що ми були в англомовному середовищі і, звичайно, дуже важко призвичаєтеся, коли всі розмовляють англійською. Іноді навіть здавалося, що ти думаєш не українською, а англійською, забував українські слова, але пам'ятав англійські навпаки. За програмою «Еразмус+», студенти за кордоном мають можливість навчатись від 3 до 12 місяців. Там же і отримують стипендію. Продовж семестру вони навчаються за програмами, які ми називаємо адаптованими, або програмами, які ми обираємо суміжні предмети. І тоді за рахунок певних документів, які ми підписуємо, ми визнаємо результати їхнього навчання. Фінансується програма «Еразмус+» за рахунок Європейського Союзу. Майже в повному обсязі покриваються витрати на реалізацію проєкту, але, очевидно, за всіма напрямами також і передбачається співфінансування від українських університетів, що також є певною запорукою зацікавленості і також ефективної реалізації проєктів саме з українського боку. Про досвід, який отримала у Данії за програмою «Еразмус+», Юлія не шкодує. Каже, це не тільки можливість побачити світ, а й удосконалити знання з англійської мови. Є дуже великі можливості для саморозвитку. По-перше, ти не лише побачиш світ, ти побачиш, як навчаються люди там, дізнаєшся щось нове, знайдеш нових друзів. Нагадаю, програма «Еразмус+» діє з 2014 року. Вона поєднує 7 діючих європейських програм у сфері освіти, науки та спорту, зокрема й «Еразмус» та «Еразмус Мундус». Ірина Дава, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.